Станіслав Шевчук, екс-голова Конституційного суду, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Станіславе, я вас вітаю. Добрий вечір, студія. Да, добрий вечір. Ну, напередодні відсторонений від своєї посади голова Конституційного суду. Пане Станіславе, ну, в першу чергу, на вашу думку, указ Зеленського про розпуск парламенту і оголошення позачергових виборів є конституційним чи ні? Моя думка, що логіка Конституції, чинної Конституції, полягає в тому, що суб'єктом тільки фракція є суб'єктом коаліції, а коаліція є інститутом конституційного права. Це логіка нашої Конституції. Тут в студії казали про два рішення Конституційного суду, які суперечать один одному. 2008 рік, де суд чітко вказав і повторив логіку Конституції, що суб'єктом коаліції можуть бути тільки фракції. І 2010 рік. Це був квітень 2010 року, ви пам'ятаєте хронологічно, що відбувалося в ті часи. І суд прийняв протилежне рішення про те, що і окремі депутати можуть бути членами коаліції. Ну, це рішення назвали в народі журналісти рішення «протушки». Моя думка, я, виходячи із моєго розуміння Конституції, з мого експертної думки і рішення 2008 року, вона полягає в тому, що суб'єктом коаліції можуть бути лише фракції. Тобто, виходячи з цього, коаліції не було, і указ Зеленського відповідає положенням головного закону Конституції. Це має зробити Конституційний суд і на підставі матеріалів, які йому надані, подивитися, там достатня кількість чи ні. Угу. Зрозуміло. А щодо відкритої частини засідання, ви спостерігали за тим, як це відбувалося? Яке у вас враження склалося про перебіг? З одної сторони, ні, я повністю не дивився. З однієї сторони, дійсно, це дуже важливо, що такі от засідання відбуваються, що Конституційний суд є у центрі уваги зараз українського народу, і так має бути завжди. Бо дуже важлива функція Конституційного суду – захищати верховенство Конституції, захищати установчу владу народу. З іншої сторони, мені не сподобались виступи окремих моїх колег, які виглядали не як судді, а як більше прокурори, і допитували представника президента. Угу. Тобто судді все ж таки мають більш безсторонніми і менш емоціональними. Пане Станіславе. Хоча я розумію, питання, яке стоїть непросте, може з цим це пов'язано. Ну так, і увага суспільства прикута така серйозна до процесу. Так, і звичайно, там є камери, і коли людина перед камерою, вона змінюється. Да. В яку сторону, це от питання, да, змінюється і як змінюється, але змінюється так, це точно. Так, це філософське питання, да, це питання оцінки, кожен дає свою оцінку. Да, згоден з вами на 100%. Пане Станіславе, от інший бік питання. Кажуть, що після утворення нового парламенту, ну, цього скликання, да, після подій відомих в країні, було констатовано, що в коаліцію входило 302 народних депутати. Да? Але кількість депутатів, які входили у фракції, вона менша, ніж 302. Тобто ми маємо зрозуміти, що якщо ми кажемо, що коаліція може складатися лише з фракцій парламенту, то оголошення більшості у 15-му, да, якщо не помиляюся, році, у кількості 302 народних депутатів теж було неправочинним. Як і багато чого іншого, про що казали судді під час засідання, що, прикладом, там уряд Гройсмана голосувався вже неконституційно і не є легітимним тоді протягом вже 3 років, якщо ми беремо за факт, що в коаліцію можуть входити лише фракції. Я зараз складно говорю, але я думаю, що ви мене зрозуміли. Так, треба пояснити дійсно нашим слухачам більш простою мовою. Дійсно, коли були внесені зміни до Конституції під час помаранчевої революції, тоді з'явилася ідея про коаліцію як інституційного суб'єкта. До того моменту не було цього. І крайне мало Конституцій світу містить поняття як коаліція, як інституційне формальне право. Бо все ж таки загальний принцип, що це політичний процес. В парламенті утворюється більшість, вона є політичною, і вона призначає уряд, і далі здійснює вплив на виконавчу гілку влади. В нашій ситуації, коли була прийнята зміна до Конституції під час помаранчевої революції, і які були відтворені під час Революції Гідності, тобто Конституція оперує цими поняттями формальними, що має бути коаліція. І з цієї точки зору, звичайно, треба проаналізувати, які фракції укладали цю більшість, в тому числі і в той хронологічний період. Я єдине, що можу сказати, що дійсно
Конституцію треба виконувати, і вона стоїть на критерії саме того, що є коаліція, це інституційний суб'єкт, вона формально визначена в Конституції, і суб'єктом коаліції може бути лише фракція. Це рішення Конституційного суду 2008 року. Да. Пане Станіславе, ще два запитання тоді. Ви знаєте і чули, певно, про те, що Юлія Тимошенко заявила, що навіть у випадку, якщо суд ухвалить рішення про неконституційність указу, президент, як гарант Конституції, якщо він переконаний в тому, що указ законний, він може залишатися на своєму. Як ставитись до такої пропозиції і чи є такий варіант розвитку подій? Ну, він має право на існування взагалі, на вашу думку? Що таке Конституція? Конституція – це результат втілення установчої влади народу. Я от сам був свідком того, що народ в маршрутках, в поїздах обговорює питання досрочних виборів. З точки зору народу, більшості та абсолютної більшості, необхідно проводити вибори найближчим часом. Що вирішить Конституційний суд, я, звичайно, не знаю. Це рішення має базуватися на Конституції. Но саме головне те, що Конституція відображує в собі волю народу. На відміну від, тобто це акт установчої влади, на відміну від влади встановленої, законодавчої, виконавчої, судової. Тобто законодавча влада завжди знаходиться під установчою владою народу, а влада народу спрямована на прийняття Конституції. Да. Тому думка народу в цьому аспекті дуже важлива. Ви теж складно, як я, говорите, пане Станіславе. Якщо спростити, я правильно зрозумів, що є можливість в президента наполягати на своєму, тобто, ну, якщо можна сказати так, на думці більшості громадян України, що вибори треба все ж, незважаючи ні на що, проводити зараз позачергово 21 липня. Президент видав указ, його треба виконувати. Не зрозуміло. Можна казати, що він розглядається в Конституційному суді, і ми його виконувати. І ще важливий момент – безперервність конституційного виборчого процесу. Це теж дуже важливо, щоб рішення Конституційного суду було як можна швидко прийнято. Угу. Да. Пане Станіславе, ще одне запитання на сам кінець. У ЗМІ багато повідомлень про те, що ви через суд плануєте поновитися на посаді. Чи є ймовірність, що до ухвалення рішення Конституційним судом щодо цього питання ви поновитеся на посаді і як голова суду братимете участь у процесі розгляду цього провадження? Дійсно, я скажу своє звільнення як судді, як голови в суді загальної юрисдикції, адміністративної юрисдикції, бо я вважаю, що це було зроблено брутально, свавільно. Мене звільнили як суддю, а хотіли звільнити мене, звільнити посаду як голову суду. Так колеги і казали мені. Це неприпустимо в правовій державі. Угу. Я намагаюся довести своїми аргументами. І я буду найближчий час це відновлення може відбутися до ухваленого рішення? Я не виключаю такої можливості, але я не знаю, коли це суд прийме рішення. Да, так. Це суттєво. Да, я пане не знаю, коли суд прийме рішення, бо заплановано на наступному тижні відповідно до порядку денного засідань суду, продовжити розгляд цього питання. Це надцікаво. Я дякую вам за коментарі, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Станіслав Шевчук, екс-голова Конституційного суду України, був з нами на зв'язку.